Стати пілотом «Формули-1» світових автоперегонів по колу хоче 15-річний кам'янецький гонщик Едуард Пензарь. Перший крок до мрії він уже зробив, обравши картинг. Так починали і відомі світу гонщики «Формули-1» Міхаель Шумахер і Фернандо Алонсо. На карті Едуард вже виборов звання віце-чемпіона України 2016 року і є кандидатом в майстри спорту. Головне, розповів гонщик, довіряти своєму автомобілю. Просто треба повністю довірити своїй машині і знати, що вона тебе довезе, і розслабитись просто і сказати, ти мене довезеш, і все буде добре. Не буває такого дня, запевнив кам'янецький гонщик, коли б залишив без уваги свого залізного товариша. Кожен день привозимо в гараж, миємо, мотори перебираємо, таке, все самі. Керувати картом і знати його будову. Це, кажуть тренери, має вміти кожен гонщик. Ми вчимо дітей водінню маленької, самої маленької спортивної машинки. Тобто ми вчимо, як водити, керувати нашим автомобілем маленьким. Так ми вчимо і ремонтувати наш автомобіль. Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях з картингу представили гонщики з Кам'янця-Подільського і з Хмельницького. Серед учасників заїздів були також спортсмени з Волинської, Київської, Кіровоградської, Львівської, Тернопільської, Чернігівської та Чернівецької областей. Загалом близько сотні автомобілістів. Молодший з них – 5-річний Андрій Онуфер з Волинської збірної. Каже, кермувати йому – саме задоволення. Шлем одягаю і потім їду. Мені нічого не страшно. Навчити керувати картом змалечку можливо, запевняють тренери. Та тут є свої хитрощі. Головне не злякати, пояснити по-дитячому, так як вони розуміють, по-іграшковому, що треба робити і не переборщити з цим. Так, треба залучати дітей так до тренувань, щоб вони хотіли тренуватися. Автоперегони в Кам'янці-Подільському тривали 2 дні, кожного з яких гонщики їхали від 4 до 14 кілометрів залежно від віку. Вигравав той, хто фінішував першим. Маленькі, їм дається дистанція менше, вони їздять 5-6 кіл, більш дорослі їдуть 10-12 і дорослі їдуть 18 кіл. Переможцями всеукраїнських змагань з картингу серед товариств сприяння обороні України стала збірна чернівців. Хмельницька команда тут була другою. В автоперегонах учнівської молоді перемогу також святкували чернівчани. Хмельницька ж збірна зупинилася за крок до п'єдесталу. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.